Бруно Ферреро. Короткі історії для душі. 3 липня. Розп'яття. У старій церкві дуже високо висіло величезне срібне розп'яття. Дві особливості вирізняли його. Перша – це терновий вінець на голові Ісуса. Був із золота, викладений коштовними рубінами. Друга особливість – права рука Ісуса. Не була прибита до Христа, а дещо відхилена вперед. Одна історія пояснює причину цього. Якось уночі злодій, що не боявся висоти, замислив украсти чудовий золотий вінець з рубінами. Спустився на мотузку з вікна на даху і дістався до розп'яття. Проте терновий вінець був міцно прикріплений. Злодій мав лише ніж, щоб відірвати його. Устромив лезо під вінець і щосили почав його підважувати. Повторював спроби раз у раз, пітніючи і важко дихаючи. Лезо зламалося, а мотузка через надмірний натяг обірвалася. Злодій загинув би, упавши додолу, але рука на розп'ятті ворухнулась і втримала його від падіння. Уранці служителі храму знайшли його там, у горі, цілого і неушкодженого. Тримав його розіп'ятий Ісус міцно і з любов'ю. Бувши з ними у світі, я їх стеріг, і ніхто з них не пропав.